Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Мабуть, основна задача будь-яких батьків на новорічні свята – це зробити своїх дітей щасливими. Кожен по-різному виконує це завдання, адже для кожного щастя є різним. Але є все ж одна річ, від якої всі діти радіють однаково і завжди. Це солодощі. І сьогодні хочу з вами поділитися процесом приготування дуже цікавого смаколика, від якого мої діти шаленіють від щастя. Це шоколадні бомбочки з секретом. Більше нічого розповідати вам поки не буду, а то вам буде далі нецікаво. Якщо ви ще не чули про такі бомбочки, то залишайтесь разом зі мною. Отже, давайте перейдемо до приготування. І для того, аби наші шоколадні кулі не розставали при кімнатній температурі, і взагалі для того, щоб працювати з шоколадом, робити з нього фігурки, нам потрібно його обов'язково відтемперувати. Багато розповідати про цей процес не буду, адже дуже багато теорії можна прочитати в інтернеті. Скажу лише, що темперування – це процес нагрівання та охолодження шоколаду до певних температур, в результаті чого після застивання шоколадна фігурка не розтає при кімнатній температурі. Ще з'являється запитання, який же шоколад краще всього використовувати для виготовлення шоколадних фігурок чи будь-якого шоколадного декору. Для цього краще всього використовувати кондитерський шоколад в калетах бельгійського чи італійського виробника. В даному випадку у мене молочний шоколад. В мисочці є шоколад в калетах, а є шматочками. Цей шоколад я раніше темперувала, і він в мене залишився після минулого разу. Тобто, якщо у вас залишився відтемперований шоколад, ви можете зберігати його до наступного разу і темперувати його повторно. Я зазвичай нагріваю шоколад з допомогою парової бані. Допомагаю шоколаду розтоплюватись більш рівномірно, помішуючи його лопаткою. І, звичайно, контролюю температуру. Ще хочу зауважити на рахунок парової бані. Потрібно нагріти воду в ковшику, та коли ставите на ковшик миску з шоколадом, ковшик обов'язково потрібно забрати з вогню, щоб вода під час темперування в ковшику не кипіла, щоб шоколад не перегрівся. Максимальна температура, до якої можна нагрівати молочний шоколад – 45 градусів. Коли мій шоколад досягнув цієї температури, знімаю його з парової бані. І ще деякий час помішую шоколад лопаткою, щоб розійшлися всі калети шоколаду. Також, що ще обов'язково потрібно зробити, це підготувати форму, в яку будемо заливати шоколад. Протираємо її ретельно ватним диском, змоченим у спирті. Коли всі калети розтопились і шоколад став однорідною масою, потрібно шоколад охолодити до температури 25-27 градусів. А робити я це буду на льодяній бані. В інший ковшик налила холодної води з крана і кинула в неї декілька шматочків льоду. Температура моєї льодяної бані 2 градуси. І постійно помішуючи шоколад лопаткою, охолоджую його. Звісно, час від часу вимірюю температуру шоколаду. Хочу ще сказати про температуру в приміщенні, де ви темперуєте шоколад. Це теж не менш важливо. Температура має бути 18-20 градусів. Зараз на вулиці холодно, тому відкриваєте вікно і у вас в приміщенні стає набагато прохолодніше. Отже, мій шоколад остив до температури 27 градусів і знімаю його з льодяної бані. Тепер нам потрібно наш шоколад нагріти до робочої температури 30-32 градуси. Я це знову буду робити на паровій бані. Мій ковшик з гарячою водою весь цей час просто знаходився поруч з накритою кришкою. Цієї температури води буде достатньо, щоб підняти температуру шоколаду на декілька градусів. Отже, помішую шоколад лопаткою і буквально за хвилинку він уже нагрівся до 32 градусів. Не зволікайте, це відбувається дуже швидко. Ну а далі будемо заповнювати наші півсфери шоколадом. Я це роблю таким чином. Кладу в одну виямку 1 чайну ложку шоколаду і розподіляю його широким пензликом. Стараюся робити це рівномірно, щоб не було прогалин. І особливу увагу приділяємо в тому місці, де наші половинки будуть з'єднуватися. Шоколад
дотягую до самого верху і декілька разів проводжу в цих місцях пензликом, щоб шар шоколаду не був занадто тонким. Тоді шоколад буде ламатися на межі і з ваших бомбочок буде висипатися начинка. Саме так і пророблюю з усіма півсферами. І такої кількості шоколаду в одній виємці вистачає, щоб шар шоколаду був якраз нормальним. І не занадто тонким, і не занадто товстим. Поки я нанесла шоколад в останній півсфері, то в першій шоколад уже трішки стабілізувався. І ще раз наношу шар шоколаду по краям півсфер. Тепер потрібно поставити форму з півсферами в холодильник на півгодини, щоб шоколад стабілізувався. Зрозуміло, що не весь шоколад в мене пішов на шоколадні бомбочки. Той, що залишився, переношу на харчову плівку. Нею обгортаю шоколад і теж кладу цю шоколадку в холодильник до повного застивання. А на наступний раз знову буду темперувати цей же шоколад. Пройшов час, шоколад в півсферах вже гарно застив і обережно виймаю фігурки з форми. Коли працюєте з шоколадними фігурками, краще всього користуватись рукавичками, щоб не залишити відбитки пальців. Ну а далі, саме цікаве, будемо наповнювати півсфери і з'єднувати їх в кульки. Для цього я в ковшику нагріла воду і поставила на нього тарілку. Тарілка від тепла води нагрілась і кладемо на неї наші шоколадні сфери на декілька секунд. Хочу спочатку порівняти краї двох половинок. Далі в одну з них кладемо 1 чайну ложку дитячого напою какао і міні-маршмеллоу. Як приготувати таке міні-маршмеллоу в домашніх умовах, ви можете дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Іншу половинку знову прикладаю краями до теплої тарілки і приклеюю до наповненої шоколадної половинки. Відразу поправляю місце з'єднання двох половинок. Якщо бачите, що є якась малесенька щілинка, можна скористатись шоколадом з тарілочки. І ось таким чином наповнюємо та склеюємо всі половинки. Далі на цій же водяній бані хочу розтопити трішки білого шоколаду. Буквально декілька хвилин і шоколад вже розтопився. Постійно помішувала його лопаткою. І переношу його в зіп-пакет. Декорую білим шоколадом бомбочки і ще додам трішки тематичної посипки. Чекаємо, поки білий шоколад застигне, і можна вже пити смачнючий напій. А можна впакувати такі кульки в подарунковий пакетик і пригостити ними своїх рідних в новорічні свята. Діти особливо зрадіють такому презенту. Подивіться, як це все апетитно виглядає. Гаряче молоко чи навіть просто гаряча вода, хто як полюбляє. Шоколад розтоплений вже, какао, маршмеллоу, яке так з'являється. Це справді шоколадна бомбочка, яка підніме настрій і дорослим, і малятам. Якщо відео сподобалось, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Напишіть в коментарях про свої традиційні новорічні смаколики, якими радуєте своїх близьких та рідних. Бажаю успіхів в приготуванні. Не бійтесь експериментувати, головне бажання.